Захисники тварин Коростеня обурені інцидентом, який трапився у центрі міста на вихідних. У дворі за адресою Героїв Чорнобиля, 4, було знайдено понівечене тіло собаки. З етичних міркувань ми не будемо демонструвати його повністю. В це воскресіння мені позвонила жінка і попросила допомоги. Я прихожу, це було от в цьому дворі якраз. Прихожу сюди, смотрю, лежить собака. От, лежить знята шкура. Горло розрізано теж ножом, чистая, повністю чистая кожа. Причому так от ножом знімалась, так от за усені, ну як от не гладенько, їм видно, що тут стачували ножом. Місцева жителька переконує, що це справа рук не людей, а інших собак. Я сама видела, как она тянула ее за шею, это, понимаете, она не подошла, она ее не рвала, вот так, не вырывала это мясо. Она так прижалась, и она, знаете, как вот показывают, вот как гиены, она так, знаете, тянулась на нее. Аналогічну картину спостерігав ще один місцевий. Втім, він не впевнений, що людина до даної ситуації відношення не має. Даже сфотографировала, є фотографії, що є, дійсно, що похоже, як порізано. Ну, щоб так сказати, я не знаю, чесно говоря. Захисники тварин того ж дня звернулись до поліції. Випадок зафіксували, втім провадження не розпочато за відсутності складу злочину, так повідомили правоохоронці. Громадяни ж вимагають покарати живодерів. Ну, чесно сказати, будь-який адекватний чоловік, він скаже, що було чітко вирізано ножом. Ну, помимо всього цього, тут якби діти ходять, смотрели на це не один день. І я вважаю, що цьому всьому потрібно давати ход, вплоть до лишення свободи, як у нас предусмотрено законодательством. Цього літа в Україні набув чинності закон про посилення кримінальної відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. Побої і знущання тягнуть за собою штраф до 5100 гривень. Раніше максимальна сума штрафу становила 357 гривень. Крім того, такі ж дії, вчинені щодо двох і більше тварин або групою осіб, тягнуть за собою стягнення штрафу від 5100 гривень до 8,5 тисяч гривень або адмінарешт до 15 діб. Якщо поліція кваліфікує жорстоке поводження з твариною за статтею Кримінального кодексу, винуватцю в залежності від наслідків загрожує обмеження позбавлення волі від 6 місяців до 3 років. За вбивство тварини в присутності дитини – обмеження позбавлення волі строком від 3 до 5 років. Тут хто не цінить життя животного, він не цінить і чоловічу життя. Вот это ключевое слово. Вот об этом нужно задуматься. Сегодня собака, завтра ребенок, беззащитная женщина, пожилой человек. Що б не трапилось з цією собакою, це лише один випадок із багатьох. Точно така ж собака була знайдена в тому році, недалеко, кстати, від цього ж району. Ну, неправильно це, так не, це не один случай. Говорять, що на остановці возле базара жінки теж видали це все. Це возле АТБ лежала собака з вирізаним треугольником. Ще є собачка з такими ж резаними ранами. От далі ми будемо теж з нею розбиратися, будемо пытаться спасти. Зараз вона диковата, вона не підпускає к себе, ловця у нас нету. Ну, немножко проблема. Ну, будемо її старатися рішати. В Україні прецеденти покарання живодерів уже є, проти них виступили громадські активісти, просто небайдужі громадяни. Не залишилась осторонь і преса. Що ж до коростенських захисників тварин, то вони готові боротись, аби покарання понесли і місцеві живодери. Потрібно, щоб усі звертали увагу, заявляли, а потім вже міліція повинна розбиратись. А не буде, то заставити її, треба, щоб розібралася, і кримінальне провадження відкривати. По кожному випадку відкривати кримінальне провадження.